Перевізники Слов'янська примусили владу міста дозволити підняття маршрутів. Без проходження регуляторної процедури тариф піднявся до 3 гривень 50 копійок. На перспективу говорять і про тариф у 7 гривень. Але вже перше підвищення слов'янці відчули на собі. Більшість людей пересіла у тролейбуси. Чи витримає гаманець слов'янців нові зміни? Що люди думають з цього приводу? Сказати, що це радує, звісно, не радує. Ну, маршрутникам теж потрібно жити, працювати, кормити свої сім'ї, тому нету нічого хорошого, нету нічого плохого. Всі бачать, яка життя на даний момент. Мене не устраивает. Ну, це дуже плохо. Дорого дуже. Зараз 3,50, хватить. Отрицательно. Даже очень отрицательно. Кто-то на этом наживается. Просто хорошо наживается. Так же самое, как посмотрите, на сахаре и на долларе. Категорически против, но отрицательно. Потому что это сильно дорого для наших финансов. Ну, как, не знаю, как другим, но для меня лично дорого. Зарплаты остались на том же уровне. Подорожание. Водителей тоже можно понять, бензин подорожал. Ну, а людям... В разумных пределах положительно отношусь, но 6-7 гривен, по-моему, это уже завышенная цена. Повышение, конечно, все дорожает, и проезд дорожает. Это нереально в 6-7 гривен, нереально нам ездить. Очень негативно, потому что я вожу внучку в садик. Вот мне в день обходится, если будет 6-7 гривен, до 30 присадки. Это реально в день? Это нереально. Ну еще 3,50, ладно, я понимаю, у них тоже там на бензин не хватает, нам газ. Это еще как-то. Но если 7 гривен, то извините. 3,50 много, но что делать? А 6-7 гривен это, конечно, очень много. Все будут ездить либо на троллейбусе, либо ходить пешком. Наостанок прості розрахунки, які до глибині душі вражать кожного. Хто вивів їх днями на калькуляторі? Вартість проїзду у маршрутках для родини з трьох людей на місяць 3,50 помножене на 30 днів, складає 630 гривень. Додаємо 30 буханок хліба, а це ще 220 гривень. Із мінімальної заплатні в 1200 гривень залишається трохи більше 300 на квартплату та одежу. Отже, можна собі не в чому не обмежувати. Чекаємо 7 гривень за проїзд.